Ну, я думаю, по-перше, у людей відкрилися очі, вони зрозуміли, що яку небезпеку насправді являє собою Росія. Якщо сподіваюся, що у нас більше ніколи не буде проросійських політичних сил в країні. Чи тих сил, які думають, що з Росією можна про щось домовитися. Реальне. Їх більше не буде. Я думаю, що ми знаємо простий рецепт, який 2019 року багато хто сам ставив під сумнів, тому що це було передвиборче гасло одного з кандидатів на посаду президента, але це рецепт простий. Армія, мова, віра. Ніякої іншої альтернативи політичного розвитку української держави немає. Будь-яка інша альтернатива означає зникнення української держави з політичної карти світу. Держава, в якій довгі роки існувала двомовність, причому за рахунок багаторічної русифікації, не може стати україномовною відразу. Тому що потрібна виключна акцептація мови. Те, щоб люди, які розмовляють російською мовою, дали можливість своїм дітям стати україномовними. І щоб держава проводила відповідну мовну політику. Я не буду приховувати, що якщо у нас залишаться російські території, на ці території знову прийде російська армія. Люди, які живуть зараз на сільськомовних територіях, мають це чітко розуміти. Ось все це, що валиться на них з неба. Ракети, гради, бомби, війська біля їхніх міст. Воно знову прийде їх визволяти. Хай вони навіть не сумніваються.